До реабілітаційного центру для диких тварин у Хмельницькому, каже блогер і волонтер Андрій Федорченко, волонтери привезли корма і будівельні матеріали. Планують відремонтувати вольєри. Люди везуть все, буряк, картошку, везуть борошна, різні каші. З матеріалів нам привезли велику кількість доски. У нас в першу чергу треба для вовка збудувати будку, товсту доску. Привезли шифер, щоб перекрити це здання, де лікують тварин, бо тут тварини внутрі знаходяться, ті, що потребують типу, уходу. Привезли з будь-матеріалів шифер, доску привезли поддони, чекаємо там на залізо, мають долучитися сварщики. Нагадаю, директор центру для диких тварин Сергій Пальохін потрапив до лікарні. Саме він займався доставкою води і їжі для тварин. За словами доглядальниці центру Олени Пальохіної, за кілька днів тварини могли голодувати. Допомогли волонтери. Для жінок і дітей також є робота, говорить волонтерка Світлана. Зібрались тут, нарізаємо, допомагаємо трошки от, овочі, ті, що люди привезли. І от ми весь день нарізаємо з дівчатами, нас шестеро, і це всього лиш на два дні. Тут мало робочої сили, тут треба допомога, саме наша. 10-річний Іван у центр для диких тварин приходить не вперше. Я був раніше, рік назад, кормив тварин я сьогодні, метал носив. Наступного тижня я ще прийду сюди допомагати. Після обрізки дерев планують перекрити дах у складі, де зберігаються корма, каже волонтер Святослав Петрошенко. На ці вихідні ми приїхали, тому що ви бачите, який безлад робиться, тим паче в якому стані всі приміщення, навіть склад, де лежать корма для тварин. Дерево впало, поламало кришу, потрібно зрізати, потрібно що правильно? Елементарно наші чоловічі руки для того, щоб допомогти. Чим ми тут і займаємося. Волонтер Денис Митрошкін виносить за куточку будівельне сміття. Каже, допомагає тут не вперше. Дізнався ще, коли він був на Дубово, там жив через дорогу, просто випадково. Дізнався, що є левеня, можна сфоткатися. Прийшов, побачив лева, просто в шоці був. І так кажу, можна вам щось допомагати, бо цікаво. І так почав ходити. Просто поносили багато всяких важких матеріалів. Найближчим часом планують відремонтувати три вольєри, говорить Дмитро. Потрібно накрити дах. Тут у нас вольєри, вовк, дикообраз, барсук. Будемо цим займатися цей тиждень, наступні вихідні. Вовк на прізвисько Вова в реабілітаційному центрі для диких тварин живе 5 років. Сьогодні у його вольєрі планують відремонтувати дах, а згодом перевезти до іншого, більш просторого вольєру. Стають, прибирають у цей вольєр. І роблять наподобі, от як в нас це зроблено було тимчасово, зроблять основательно таку велику хорошу буду, і ми сюди будемо переводити волка в цей вже великий вольєр, щоб він вже тут собі міг бігати доволі в просторому вольєрі. За словами Сергія Польохіна, загалом потрібно відремонтувати не менше 15 вольєрів. Зараз в нас знаходиться на території 32-35 вольєрів, і з них половину треба більш-менш відремонтувати, щоб були, скажімо так, добрі умови і для тварини, і для людей. Один верблюд в день з'їдає до 15 кілограмів фруктів і овочів, каже Сергій Польохін. Сухого ж корму на добу необхідно лише 3 кілограми. Першу партію, що нам привезли, її десь вистачить на 2 тижні. Ну, ребята десь через пару днів сказали, що повністю привезуть продуктів, щоб вистачало на місяць. Ну і в подальшому обіцяли, що будуть так само допомагати. За словами Андрія Федорченко, це перша, але не остання акція допомоги тваринам. Це ми будемо робити кожен вихідний, кожну неділю, типу, збиратися. Всі небайдужі в Хмельницькому, ну, хто хоче для своїх дітей зробити змогу спілкування з дикими тваринами, ми всіх залучаємо. Наступний раз, каже Андрій, волонтери планують зібратися о півдні 31 березня. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.